Від чого біжу? Від того, що я боюсь сісти на коляску. Добігти до перемоги, попри все. Нескорений та незалежний. Щонайменше 142 людини загинули внаслідок потужного землетрусу на індонезійському острові Ломбок. Він сусідній з мегапопулярним Балі. Менш відомий, але сюди також приїздять чимало туристів. Ломбок знаменитий своїми місцями для серфінгу та дайвінгу. Чи є серед загиблих і постраждалих внаслідок землетрусу туристи? У репортажі Анни Боль. Хаос і паніка на індонезійських островах. Підземні поштовхи відчули в різних регіонах. Люди бояться перебувати в приміщеннях. Від найменших коливань вибігають на вулицю. Кількість загиблих і постраждалих постійно зростає. Поки офіційна цифра – 142 загиблих. За даними місцевої влади, іноземних туристів серед них немає. Більшість людей загинули внаслідок руйнування будівель. Жертви – переважно громадяни Індонезії. Та ми ще уточнюємо інформацію. Постійно надходять повідомлення від рятувальників та волонтерів. З-під уламків дістають постраждалих. Лікарні переповнені, тож пораненим надають допомогу просто посеред вулиць. На паркінгах та в місцевих школах організовують тимчасові притулки. Ми почали встановлювати спеціальні намети, тож згодом перенесемо травмованих туди. І наші медики зможуть зосередитися на наданні допомоги постраждалим. Масштаби руйнувань ще важко оцінити, адже рятувальники поки не встигли дістатися до усіх районів, де зафіксували удар стихії. Та туристи масово покидають індонезійські курорти. Хочу просто вибратися звідси живим. Не хочу перебувати в регіоні, де є загроза природних катастроф. Мені байдуже куди, аби якнайшвидше полетіти. Сейсмологи вже зафіксували понад 120 повторних підземних коливань. Жителям і туристам порадили триматися подалі від узбережжя. Анна Боль, Факти, ICTV.